Я вдома, ми все зіпсували. Говард. Це катастрофа. Це був мій останній шанс. Мені кінець. Слухай, мені дуже шкода, але. Я знаю, що тобі не подобається Гордон, але ми налажали. Ми в дубі. Я... Може, доля намагається. Ліза пішла з коледжу, боже нікуди я не пішла. Лізо, сюрприз. Ти чого вдома? Не знаю, просто вирішила, що не треба гаяти відведений мені на планеті час за лекціями про інструменти естаблішменту. Тобто, ти пішла? Бачиш, я знала, що він так скаже. Люби, вона дуже засмучена. Ага, я теж. А я також можу не ходити в коледж. Ні. Ні. Замовкни. У нас просто був поганий тиждень. Татко працював над важливим проєктом. Для президента Ніксона і не зміг його виконати. У тебе теж були труднощі. Відпочинь сьогодні поспи. А вранці я відвезу тебе назад. Сонечко. Ні, по-перше, до Біса Ніксона. Я туди не повернуся. Ти мене не змусиш. Не кричи. Чому? Ніксон мене почує тільки дихай, Люба. Гаразд. У тебе все під контролем. Я пішов.